вогню. Олег Саакян, політолог із нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже. Доброго дня, вітаю. Пане Олеже, ну от відштовхуючись від останнього повідомлення про зустріч радників Нормандської четвірки, скажіть насправді, ці всі зустрічі працюють, ну і фактично є якесь рішення? Бо цей меседж про припинення вогню ми чуємо, ну, щонайменше від липня минулого року. Ну, поки виглядає так, що рішення немає. Направду, і Російська Федерація веде себе вкрай неконструктивно в перемовних процесах, і я не думаю, що це зміниться і на цій зустрічі. Більш того, судячи з цілому риторики Росії, то навпаки, я би навіть не очікував жодних, скажімо, хороших поступок. Навпаки, скоріше Росія може використовувати ці майданчики в подальшому для дестабілізації. Так ми пам'ятаємо, як Росія маніпулює різними зливами, начебто інформації, певними зрадами в інформаційному полі створюючи. Я би очікував продовження цієї історії. Поруч з тим, звісно, з приводу КПВВ, які є закритими з боку окупаційних адміністрацій з самого початку карантинних заходів, прикриваючись карантином, і припинення вогню, і ширше це узгодженість різних треків безпекового, гуманітарного, політичного і розблокування саме гуманітарного треку. Це обмін полоненими, це цілий комплекс гуманітарних питань. Звісно, це актуальні питання, про яких потрібно говорити, і нормандський майданчик залишається чи не єдиним, де можна про ці речі говорити змістовно, оскільки в мінському форматі Росія повністю вихолостила і використовує його виключно як можливість створити прецедент прямих перемовин з окупаційними адміністраціями. І фактично там жодні субстантивні, тобто змістовні питання, вони на сьогоднішній день не просуваються взагалі. А в такому разі, чи просунуться ці конструктивні питання, якщо здійсниться ініціатива або, скоріше, навіть замір нашого українського гаранта долучити до Нормандії ще й Сполучені Штати і Велику Британію? Наскільки вони готові пристати в контексті останніх повідомлень Сполучених Штатів із приводу Північного потоку, із приводу відсутності російського сліду в зупинці літака Ryanair в Білорусі? Це хороші теми, про які Україні потрібно говорити, і українські дипломати відпрацьовувати цей меседж. Але з точки зору реалістичності, я думаю, що це дуже мало реалістична конструкція. Причому не тільки через те, що Російська Федерація не прийме такого розширення, а вони хочуть ексклюзивний діалог зі Сполученими Штатами, і це позиціонування Росії будується на тому, що вони намагаються зубами ядерною дубінкою вигризти собі роль, якщо не наддержави, то принаймні рівного в очах Сполучених Штатів. То є ще й сумніви стосовно зацікавленості Сполучених Штатів в такому форматі. В них є можливість відгрузити в формат Курта Волкера, умовно беремо в лапки, тобто спецпредставника. А є взаємодія з Україною, є канали комунікації з Російською Федерацією, брати на себе додаткові відповідальності, при цьому не маючи додаткових інструментів по впливу і не будучи готовими до більш жорсткої боротьби. Я думаю, що на це Сполучені Штати не підуть. Тому я би не сподівався, що таке розширення вдасться. Ну і в контексті зустрічі майбутньої, яку очікують не тільки з української сторони, а власне весь світ, 16 червня в Женеві, так, двох лідерів американського і очільника країни-агресорки. Ми вже почули, що Україна не буде входити в п'ятірку топ-питань, які обговорюватимуть. То, власне, що ж тоді, який позитив буде для нас? Ну і нарешті, які питання по вирішенні деокупації Донбасу і українського Криму? Ну, для нас є плюс процесуальне, скажімо. Поки зустрічаються, Російська Федерація не зацікавлена йти в повний зрив ситуації. Відповідно, все-таки, з точки зору інтенсивності бойових дій, більш різких кроків тощо, тут ситуація, скоріше, більш прогнозована є, поки ця зустріч готується раз. З приводу того, про що будуть говорити, є цілий комплекс питань в двосторонньому порядку денному між Сполученими Штатами і Росією. Це і відкрите небо, це і ракети, це і іранський кейс. Це цілий комплекс речей, в яких Сполучені Штати зацікавлені домовлятися з Росією, і Росія зацікавлена останньою. Тому тут, скажімо, порядок денний буде будуватися в конструкції він-він, і скоріше Російська Федерація може скористатися цією зустрічі для того, щоб собі повернути частину, скажімо, людського обличчя після цієї зустрічі у відносинах з іншими країнами. І це, до речі, ризик, який для України з'являється. Іміджу Російська Федерація може
незначно, але тим не менше використати це для відбілення себе. А також паралельно з цим, звісно, українське питання обговорювати там особливого сенсу немає в пріоритетах, оскільки цілий комплекс питань, яких Російська Федерація говорить виключно мовою ультиматумів, і які неможливо вирішити без українського суспільства, без України. І тому будь-які такі розмови вони можуть стосуватися лише в цілому і лише певних точок і натяків у відносинах Сполучених Штатів з Росією, але ані боятися, ані сподіватися комусь на те, що Сполучені Штати зможуть за нас вирішити російсько-українську війну, точно не варто. І те, що зможна заключити якийсь великий договір до спини України, так само це неможливо сьогодні. Тому це і питання і не є серед топ пріоритетів. Скоріше за все, будуть акцентувати увагу на тому, де є він-він, і відповідно через це Україну, скажімо, зараз і не комунікують максимально, як от з тим розмови. Хоча, звісно, про Україну там буде якась мова. Пане Олеже, а от враховуючи заяву нещодавню президента Зеленського на його прес-конференції минулотижневій з приводу того, якщо не підтримає санкціями Сполучені Штати Північний потік-2, то фактично це означатиме втрату їхнього політичного лідерства на міжнародному, скажімо так, на міжнародній арені. Зеленський вже відчуває цю, так би мовити, одноосібність у вирішенні наших, як то кажуть, насущних питань з Кримом і Донбасом. І розуміє, що дещо змінюється риторика Сполучених Штатів. І тому так він відверто говорить про, скажімо так, про натякає Сполученим Штатам. Але тим не менше, ми вже почули від них цю відповідь з приводу Північного потоку-2. І відповідно, якщо наш гарант відчуває цю небезпеку, то вже йдуть такі кроки про збільшення чисельності армії і так далі. Ну, я думаю, є декілька моментів. Перше, ця заява, вона була направлена не тільки українському суспільству, а й на міжнародну арену і американському естеблішменту. Тому що ці кроки пана Байдена йому далися по Північному потоку, по виведенню з-під санкцій німецької компанії-оператора, далися доволі складно всередині американського естеблішменту і всередині Сенату і Конгресу. Вони не сприймалися під відпустки. І пан Зеленський таким чином давав пас частині американської еліти, причому це не республіканцям чи демократам, а цей консенсус він є в обох політичних силах. Давав пас на те, що Україна очікує цих кроків, і щоб вони, скажімо, мали точку опори в цьому. Так само, як і Україна. В Сполучених Штатах має чітко виходити з раціонального розуміння інтересів власних Сполучених Штатів. Байден може стати хорошим фундаментом, на який можна спертися. Я думаю, що заяви з приводу армії тощо, це не через те, що Сполучені Штати не відіграють якусь проактивну ролі, як нам здається, через медіа, а саме через те, що Зеленський відчуває хороший тил у вигляді Сполучених Штатів. Але сподіватися, що цей фундамент може стати трампліном або батутом для того, щоб підстрибувати високо і добиватися якихось значних результатів, ні. Це виключно залежить від України. Тому просто потрібно розуміти, на що ми можемо сподіватися, а на що навіть не варто для того, щоб не розчаровуватись. Сполучені Штати не будуть за нас любити Україну більше, ніж ми самі. І точно будь-яка допомога, яка буде Україні надаватися, вона не виключає того, що воювати нам, боротися за власну країну знову ж таки нам. Але хоча б політичні, можливо, якісь такі речі, все ж на політичні речі буде впливати, зокрема, які стосуються офіційних зустрічей, в тому числі у тристоронній контактній групі. Ну і, власне, теж, що стосується нормандійського формату, на рівні політичних рад, поки що зустрічі відбуваються і те онлайн, то щодо очної зустрічі, чи варто очікувати, можливо, після зустрічі Байдена-Путіна, наприклад, у Женеві, ну от може щось спонукати нарешті до якихось таких більш дієвих зустрічей, хоча б щоб вони відбувалися очно. І чи буде це, зокрема, заслуга того ж таки Єрмака, який чомусь досі залишається питання, чому він весь час представляє такі перемовини на рівні політичних радників Офіс Президента? Ну, я думаю, що відповідь, чому саме він, Зеленський, частково під час прес-конференції, да, він вважає Єрмака в цьому ефективним і вважає, що він
навіть в мінус власній репутації. Зеленський готовий брати ці репутаційні ризики на себе, але тим не менше цього затягне. Ну, це право Зеленського, означати, хто його представляє в перемовинах. Якщо говорити про нормандський формат і можливість очної зустрічі, то я би просто застеріг нас до того, щоб ми собі створювали певні фетиші. От буде очна зустріч, від неї буде результат. Я думаю, що направду, хоч очна, хоч заочна, Росія взяла курс на маргіналізацію нормандського формату. І відповідно, всі ці зустрічі, більшу частину з них звелися до рутини, до обговорення одного та самого без будь-якого результату. І тому, якщо не відбудеться радічну зміну контексту, або геополітичного, або військового контексту, в такому випадку очікувати, що роблячи одне і те саме відразу до разу можна отримати інший результат, було б вкрай наївно. Зрозуміло. Тут просто потрібно виходити широко за рамки нормандського формату, будувати інші коаліції, змінювати контекст, і тоді його зможна буде і нормандський формат, і інші перемовні формати сунути з мертвої точки і змінити статус-кво. Зрозуміло. Спасибі вам, великий пане Олеже. Олег Саакян, політолог, був із нами цієї години. Залишайтеся з четвертим.